Рятувальники розбиті на групи. Одні бійці працюють зі стріловим краном, яким знімають та спускають на землю великі елементи зруйнованої будівлі. Саме складне – це можливість валостроїтельних конструкцій, плит і робота в завалах. Роботи тривають безперервно. Бійці між собою розділені на зміни. Всього від різних підрозділів задіяно понад 40 бійців. Выпилили подпорки, установили подлестничный марш, дабы обезопасить от дальнейшего разрушения. Плюс два человека сейчас работают на высоте, разбирают завалы и ищут еще одного пострадавшего. Сегодня уже что-то находили? Да, частично. В тих під'їздах та квартирах, де всі небезпечні елементи вже розібрано, по черзі пускають жителів, щоб люди могли забрати зі свого житла необхідні речі. Кошечка в нашей квартире. Мы вчера ходили, МЧСики нас провожали, но она так запряталась от испуга, что мы не могли найти. Все укромные места посмотрели, не нашли. Сейчас вот как только разрешили сойти, пойдем будем искать ее. Вночі тут чергували представники Червоного Хреста. Зараз у дворі будинку працюють волонтери. Людям роздають гарячу їжу, хліб та пакунки з гуманітарною допомогою. Стараемся, когда такое случается, приезжать в эти дворы и поддержать людей там этими маленькими наборами. Ну, привезли сюда. Там в коробках продукты. Нагадаємо, російська ракета влучила в цей будинок в ніч проти 13 жовтня. Вибухом розбито два під'їзди. Перекриття деяких квартир 5-го поверху опинилося на першому. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.